Ми всі з вами переживаємо зараз складні часи. Як надовше триматись і як взагалі пережити це легше? От те все, що випало на нашу долю, ми запитаємо гостя, який вже є в нашій студії, це Тарасій Марченко. Священник, психолог, психотерапевт, філософ, письменник і блогер. І багато ще чим ви займаєтесь, окрім того, що ми назвали. Насправді, ви дуже активний і багато чого можете дати людям. І до вас звертаються, і ви в своїх розповідях, роздумах і спілкуванні багатьом людям вже допомогли. Отож, пане Тарасі, добрий день, раді вас бачити. Дня. Сьогодні будемо говорити про ті теми, на ту тему, яка зараз наболіла і яка зараз хвилює усіх людей. Тобто, як з цим жити, як впоратися, і, можливо, для когось хтось із цього взяв щось, і війна справді в країні, так, але може комусь пощастило і хтось знайшов собі краще життя. І таке може бути, так, так, пане Тарасе? Різне. Ну от перше питання, це ми от говорили сьогодні вже з лікаркою кардіологиною. От вона сказала, що серцево-судинна система, вона перша, яка реагує на стрес, на все, що з нами відбувається. А от як ви скажете, душа на місці в людини, от як там кажуть, душа і все хвилюється, переживаємо стрес, так? Нас може калатати, ми можемо так хвилюватися, що потім не знатимемо, що робити, але ж ми знаємо, що можна так врівноважити свій стан, аби все було добре, незважаючи на те, що відбувається навкруги. Знаєте, я сказав би так, що я погоджуся з колегою, лікаркою, кардіологиною, і не погоджуся. Погоджуся, тому що, ну, звичайно, серце людини, серцева судинна система, звичайно, вона реагує. Але ми відчуваємо цей світ не серцем. Ми відчуваємо цей світ через наші органи світу сприйняття, і далі ми інтерпретуємо ситуацію тим чи іншим чином, а тоді вже організм реагує. А от вже душа – це те, що болить, коли навіть серце здорове. У багатьох людей серце здорове, і ми реагуємо, як здорові люди. Підвищується тиск, підвищується там серцебиття, звичайно, це має бути. Але як далі бути? І, звичайно, саме перший момент, на який я звернув би увагу, це те, що треба займатися своєю справою. Так, якщо є справа, то ти ж будеш на неї відволікатися, так? Будеш працювати. Так, але я трошки не про це. Я про те, що коли ми, ну скажімо, поліцейському запропонуємо готувати каву професійно, він перший час буде відчувати себе не дуже впевнено, тому що він поліцейський, він дуже вміє добре робити свою справу, а цього він не дуже вміє робити. І він буде тривожний. Він не знає, що в нього може не вийти, тому що він не займався цією справою поки. А якщо ми запропонуємо йому, ну, скажімо, робити обстеження МРТ, ми йому дамо книжку, навіть відео дамо якесь навчальне. Але ми розуміємо, що для того, щоб робити той МРТ, людина навчається 15 років. Звичайно. Якщо, ну, з медичною освітою. І він буде відчувати себе не дуже добре. Я розумію, що коли нікому, то підійде будь-яка освічена людина, навіть поліцейський, який має юридичну освіту, але якщо немає нікого... Врешті-решт навчиться. Так, навчиться, що ж робити? Але зазвичай краще, якщо поліцейський робить свою справу. Без них ніяк. І без лікарів це ж ніяк у його справі. Так. Коли ми звертаємо увагу на потребу відреагувати на якісь події у суспільстві, будь-які, неважливо які, наразі в нас війна, але ще рік тому у нас був ковід, і люди, які не були лікарі, але мали дати якусь відповідь. Ну, скажімо, директор школи, він не лікар, але він має якось реагувати на те, що йому зверху кажуть, що маємо якось організувати навчальний процес, і він не знає, як це робити, але, ну, що ж, маємо щось робити. Так само та ж поліція, так, будь-які люди, вони мали реагувати, але не мали професійної підготовки. Ну, не та компетенція, звичайно. Так, не та компетенція. І ми наразі зараз іноді беремося за ті справи, які не входять до нашої компетенції. Що якщо в мене є діти, я маю займатися дітьми. Якщо в мене є моя робота, я маю займатися роботою. А якщо мені сказати, а що ви вважаєте за потрібне зробити нашому головнокомандувачу?
від мене нічого. Є така звичайна така оповідка про те, як до американського мільйонера Рокфеллера звернувся звичайний старий єврей і каже: «Я знаю, що робити, щоб мати грошей ще більше». Він каже: «А що ми маємо робити? Я вам пропоную ще по ночах ще штани шити». Тобто ми розуміємо, що така собі, ну, звичайно, якщо ще шити по ночах штани, то буде трохи більше грошей. Але це така собі рекомендація. Так само і ми. Тобто коли від нас вимагають будь-хто, неважливо хто, але якоїсь реакції, до якої я не вмію того робити, я буду нервувати. Я просто взявся не за свою роботу. А те, якщо мені сказати: «Зробіть, будь ласка, каву». Я буду робити каву, і я вмію це робити, і все, я не переживаю, я зробив свою справу. Мені дуже до вподоби, ну, скажімо, позиція професійних водіїв, які зараз перевозять вантажі для ЗСУ. Він водій, йому сказали звідси туди. Він їде, він добре їде, він якось так маневрує між легковими автомобілями, він робить свою справу. І якщо йому сказати: «А що ви вважаєте, а якщо…» В нього задача звідси до сюди. І все, він робить свою справу, все виходить добре. Тобто ви що хотіли цим сказати? Ну, от що цим всіма прикладами? Ми маємо займатися професійно тими справами, до яких ми покликані. І тоді ми не будемо нервувати. Навіть якщо нам буде дуже важко, навіть якщо буде великі якісь проблеми, але ми знаємо, як з ними робити, справлятися. Ми все зробимо. Кожен на своєму місці. А бачите, ну так і спочатку, так, ми пам'ятаємо той перший місяць, вже коли повна була вже війна в Україні, то ми пам'ятаємо, що люди в такій паніці не знали, чи туди поїхати, чи сюди, чи якось залишатися, чи хтось може там не знав, чи відпустку брати, чи працювати далі. Але потім якось вже зрозуміли, і хто поїхав, то поїхав, а хто залишився, то ті працюють. Тобто, насправді, українці дуже добре, мені здається, впоралися. І багато хто знайшов якраз той самий свій шлях, і багато хто і залишився. Ну, є, мабуть, ті люди, які, незважаючи ні на що, все одно приходять до вас зараз за допомогою, за звичайно тими питаннями, які є, які наболіли. З чим приходять найбільше, найчастіше до вас зараз? Ну, наразі приходять дуже часто з просто тривогою. Тому що, ну, тривога – це таке генералізоване відчуття, коли в мене страх, то я боюся чогось конкретного. Я боюся великої собаки. А маленької собаки не боюся. А коли воно, коли воно тривога, я не знаю коли, я не знаю звідки. Буде те, що прилетить. І я не знаю, куди мені подітися, я не знаю, що мені робити. І це скрізь. Це у супермаркеті, це у бібліотеці, це вдома, це просто скрізь. І, звичайно, отака паніка, отака тривога, вона потребує від організму дуже великої кількості енергії для того, щоб зарезервувати якісь сили, якісь можливості для того, щоб реагувати. І якщо у людей навіть сили були, сили жити, любити, займатися творчістю, ще чимось. Зараз ці сили, вони зарезервовані. І людина може, і вона покликана для того, щоб чимось займатися. І їй кажуть: «Давай, приходь», а в нього немає сили, вони зарезервовані на це все. І тому ми маємо звертати увагу на те, що ми маємо віддати можливість реагувати тим, хто на це поставлений. А від мене що потребується? Правило двох стін. Будь ласка, оце зроби. Якщо, а знаєте, як воно колотить потім, коли ти не знаєш, чи впаде зараз сюди, чи ні? Хоча, ну що ж ми можемо зробити? Ми ж нічого не зробимо. Ймовірність того, що воно впаде, насправді невелика. Ну, насправді. І я розумію, що краще за все, ну, я навчався, коли отримував свою першу освіту, я навчався в хіміко-технологічному інституті, зараз УХТУ. Там, знаєте, які дуже добрі такі каземати під землею? Там протиатомне убіжище. Будь ласка, але далеко. Та далеко. Ніхто ж, ну, хтось добіжить, хто там, а комусь… Так, тому маємо робити те, що ми можемо зробити зараз. І для того, щоб ми це робили і не боялися, ми маємо отримати інформацію з надійного, як нам здається, джерела, коли нам скажуть, колись казали, тільки у сховище, тільки у сховище. І сховище – це тільки, яке воно зараз з самого початку обладнане. Тобто просто підвал не годиться. Потім прийшли і сказали, досить і правила двох стін. Але сказали це спокійно, авторитетно. І ми сказали, добре. А що, так можна було?
можна було. Ну так, люди зараз сидять більшість, ну вночі особливо. Я пам'ятаю перші два дні, коли це все почалося, то, ну як, ну відверто кажучи, коли почалася тривога, то я взяв свого собаку і вислав там ковдру у ванні, заліз у ту ванну і сидів з тою собакою. А що можна було того не робити? Можна було просто вийти в коридор і там просто сісти, поставити стілець і собаці поставити миску і все. Ну, можна бачите. Було. Тобто, ну, не знали, ми маємо отримувати інформацію, яка нас обнадіює, від надійного джерела. І все. Це може бути державне якесь джерело, це може бути хтось з знайомих, це може бути просто авторитетна людина для нас. І все. І до мене іноді звертаються мої знайомі або мої пацієнти, які кажуть, скажіть нам ви. Що ми маємо робити? Кажу, та є люди, які професійні, ну що ж я? Я просто перекажу їхні рекомендації, все. Добре, перекажіть нам, будь ласка. А ви дуже спокійно це переказуєте і дуже впевнено. Та, і здається, що насправді, якщо ми там спокійно собі посидимо, то нічого. Ну, може, звичайно, і бути не дуже. Але, ну, то вже такий випадок, мабуть, коли, ну, вже сталося і сталося, ми все одно б нічого, ну, не так, зробили. Коли воронка глибиною 10 метрів, то там, ну, таке. Навіть і сховище може бути пошкодженим, тому це тут зрозуміло. Зрозуміло, що, ну, нічого з цим не вдієш. Але маємо бути один для одного. Ми розуміємо, що для когось я авторитетна людина, а хтось для мене авторитетна людина. Ми маємо, розуміючи, для кого ми можемо бути такими людьми, ними бути. І підтримувати спокійний підхід до того, що відбувається. Тому що один з моментів такої гібридної війни – це коли в нас провокують паніку. Ми маємо їй чинити спротив. І спокійно це робимо. Мати спокійно каже дітям, батько спокійно каже матері, а хтось там, сусід, який, ну, у нас дуже багато людей, і у яких там тітка має там племінника, а племінник десь, а в нього там дружина працює там прибиральницею десь в СБУ. Тобто, і ми маємо надійне джерело інформації про те, що сьогодні вночі все буде нормально, все спокійно, ідіть нормально. У нас є дуже добрий персонаж Арестович, який для багатьох людей був такою самою людиною. Тобто він тоді, коли казалося, а що ж далі буде? Він спокійно казав, не завжди це було тоді підтверджувалося, але він вносив свій. Ну, на той момент це спрацювало, на той момент це було потрібно, і хто там чув, слухав. Ну, звичайно, тут не будемо зараз ми про це говорити. Він був головний український психотерапевт. Ну, так, тому що так, є багато за і проти, так, і є різних там багато нюансів, але тут головне, щоб людина мала якусь впевненість і знала, що все буде добре, що ми зробили все від нас можливе, а далі вже як буде. Це, мабуть, так. Так, звичайно. І тоді я можу використовувати свої можливості повною мірою, тобто не резервуючи їх під те, що а що може бути, а що може бути. Інопланетяни, що може прилетіти. А ми з ними домовимося. Знаєте, пане Тарасі, ну, я чую від багатьох людей, особливо коли такі жахіття відбуваються, ну там щось сталося, щось впало там, чи, ну, взагалі, коли люди втрачали свої будівлі, коли люди втрачають близьких, рідних і так далі, то, ну, кажуть, що все, працювати не можемо, вчитися не можемо, ну, все змінилося, життя просто перевернулося і, ну, відчай такий, що впоратися з цим усім, це просто, ну, здається, я не зможу. От, ну, от все, резервів немає. Немає нічого, щоб знайти. Звідки це шукати? Звідки шукати от те найголовніше, що тримає нас на цьому світі? Ви знаєте, коли підходити до цього питання, як звичайні світські люди, то я звернув би увагу на те, що коли людина опиняється у якомусь незвичайному місці, у незвичайних обставинах, вона не знає, що їй робити, але вона пам'ятає, що вранці маємо почистити зуби. Вона розуміє, що трохи пізніше маємо ще щось робити. І так ми перенастроюємо систему орієнтирів або систему координат, або систему таких ритуалів, які один, перший крок, він, ну, так, попереджає другий, третій і так далі. Крок за кроком, крок за кроком, крок за кроком. І ми перенастраюємо свою систему, відчуття, і так потихеньку робимо це життя заново своїм. Хоча вже в інших координатах і в інших обставинах. Я дуже добре розумію, що коли, ну, скажімо, ну, казати навіть не зараз про цю війну, а казати про ковід, то от почалася епідемія. До початку епідемії ми казали, ну, яка така освіта онлайн? Ну, ви ж усміхаєтеся. Угу. Я сам був шкільний вчитель, і я, коли почався ковід, моя шкільна кар'єра закінчилася. От, але
Та такого неможливо. Це неможливо. Психотерапевти казали, онлайн, та це смішно. Тому що маємо відстежувати реакції людини, отак, от, якщо ми так вживу. І казали багато, що цього неможливо. Але от ми опинилися в новій життєвій ситуації. І ну що, маємо нові реакції, маємо нові якісь вже кроки звикли, робити. Вже люди вчаться, вже нормально, і отримують результати, і непогані. Так, я розумію, що краще вживу. Так, але ну, що ж, ну, в сьогоднішніх умовах маємо робити ті кроки, які маємо робити. І так потихеньку, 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 і ми вже відтворили іншу систему координат, і ми тепер живемо в ній. Але якщо на початку, я не знаю, що робити. Ну, мені казали мої колеги, я трохи молодший за багатьох вчителів, але вчителі, колеги мої казали, а як, я не розумію, як ще, це на кнопки треба нажимати, це що? Бо зазвичай у звичайній школі розбирався в комп'ютерах, розуміла ця інформатики. І вчитель інформатики, і секретарка у директриси. Все. А тут тепер, ну, дітище. От, а тепер, а що я буду робити? Так, маємо, як, не вміти зовсім. Зовсім. Беремо, відкриваємо зошит, беремо, відкриваємо там файл у Ютубі. І отак, крок за кроком, покрокова інструкція. На що нажати, на що. А я не знаю, як отак, от як трьома пальцями. Все просто прописуєш і просто тренуєшся. І виявляється, що за два тижні ти вже так-сяк, а ти вже і презентацію зробила, ти вже і урок провела. Ну що, маємо робити? І так само про будь-які моменти у житті. Якщо людина всю життя користувалася газовою пічкою, ну, у нас з вами місто мільйонне. А тепер, а якщо не буде? То, а якщо в нас якась там евакуація чи ще щось, що маємо робити? Ну що, будемо вчитися готувати на керогазці або готувати на багаті. А що роблять люди у Маріуполі, коли там немає звичайних побутових умов? Але дивимося, там близько сотні тисяч людей живуть. Ну, звичайно. І там окупаційна влада, вона не надає їм, звичайно, ніяких таких можливостей. Але люди мають самоорганізовуватися, вони самоорганізуються. І так потихеньку дивися, якось заряджають павербанки, якось заряджають телефони, і щось, да, і щось роблять. Тобто, що крок за кроком. Пане Тарасю, ну просто ми вам дуже вдячні за те, що ви ось так впевнено розповіли, що справді у людини є усі можливості жити далі, навіть якщо вона втрачає все і здається, що ну не буде майбутнього, але воно є. І до нього треба йти і розуміти, що ми зробили все можливе, аби так і було. Наостанок хочемо почути від вас побажання для українців, якщо можна, дуже коротко, будь ласка. Друзі, наше майбутнє, воно в нас. Ми живемо тут і зараз, але наше майбутнє перед нами. І ми маємо робити кроки такі саме впевнені, як ми робимо зараз. Як я беру цю чашку, спокійно і впевнено, так ми маємо робити звичайні наші справи, спокійно і впевнено. Ми зможемо, ми переможемо. Дуже дякую вам, Тарас і Марченко сьогодні був у нашій студії. Дуже надали ви багато впевненості. Дякую. І ну, я думаю, що не тільки мені стало легше. Я впевнена, що багатьом людям, які вас дивилися зараз і можуть почути, а ви багато проводите різних лекцій, семінарів, і можна приєднуватися і слухати, про що ви говорите, насправді на різні теми. І це дуже добре, що ми маємо можливість почути від такої впевненої людини багато рекомендацій на кожен день. Тому сподіваємося, що ви також будете розуміти, що майбутнє є, і треба до нього йти, треба все робити від вас залежне, звичайно, в першу чергу. Ну, а далі вже, як то кажуть, як доля складеться, то так, мабуть, вже й буде. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Приєднуйтесь до нас в Ютубі, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Звичайно ж, будемо раді, якщо ви також будете нашими активними поціновувачами, читачами та слухачами і глядачами. До побачення. До побачення.